до сільської місцевості. Тому є пропозиція. Є хороша приказка. Будь-що враг хорошого. Давайте поки що приймемо це рішення. Якщо ми побачимо, що при реалізації цього рішення у нас є проблеми, то все поправимо. Далі. Це дуже важливо. Що пільги по державних службовцях не зупиняються, а скасовуються. Це редакційна правка, це поправлення. По захисту військовослужбовців ми вам розповіли. І по виплаті дитини редакційна правка по єдиному соціальному внеску, як Людмила Денисова з вами домовилася. Ми вже в банку дитини. Дякую. Колеги, прошу сісти, і всі кінці на сидіться. Я сподіваюся, що цього разу ми зараз проголосуємо. Прошу, шановні колеги, відповідально поставитись до цього рішення. А ні, так не буде.